критично не вистачає донорів. Про це нещодавно заявив міський центр крові. Там наразі дефіцит практично всіх груп, особливо з негативним резус-фактором. У зв'язку з поширенням коронавірусу кількість донорів зменшилась ще сильніше, а пацієнтів, котрим необхідна кров, багато. Чому люди бояться стати донорами, як цю ситуацію намагаються виправити волонтери? Дивіться в сюжеті. Усміхнена і радісна Вікторія позує на камеру після здачі крові. Подяку за те, що вона стала донором, їй безкоштовно зроблять портретні фото. І на додачу подарують яскраві значки, щоб їй закортіло повернутись. Дівчина здає кров вчетверте. Запевняє, це зовсім не важко, а навпаки. Приємно. Ну, дуже хотілося чимось допомогти тому міру, а так як фінансово допомогти не можу, то можу допомогти хоча б кровушкою. Фотографуватись після здачі крові – ідея громадської організації. Волонтери залучили до акції «Кровча Рівна» найкращих портретистів, щоб заохотити якомога більше людей стати донорами. Взагалі, движення донорства, мені здається, одне із максимально фундаментальних движений. Це спасає життя, і откуда ти знаєш, що кров, яку ти здав сьогодні, через 2 години не буде необхідна якомусь людину для того, щоб йому вижити. Наші донори отримують як знак вдячності за свій час і для саме найдорожче, що в них є свою кров, неймовірно красиві портрети. Інформація про те, що людині шкодить здача крові, неправдива. Спеціалісти стверджують, що здавати кров раз на 3 місяці корисно для здоров'я. Ми запускаємо в організмі дуже багато відновлювальних процесів. Ми вчимо свій організм швидко та продуктивно відновлювати кров. Через що потім, коли раптом нам самим потрібна кров, ми вже загартували свій організм до того, що він вміє себе поводити в такій стресовій ситуації. Правил для донорів існує небагато. Щоб здати кров, достатньо за 2 дні до цього відмовитись від алкоголю та шкідливої їжі. Якщо у вас є татуювання терміном менше року, або ви нещодавно перехворіли на ГРВІ, то із здачею крові теж треба буде почекати. У день здачі донор відвідує терапевта, там йому роблять тест на СНІД і гепатит. Якщо аналізи в нормі, людина готова до донорства. Тим перед цим потрібно обов'язково підкріпитися солоденьким. Донору необхідно випити гарячого солодкого міцного чаю та наша сока печива. Лікарі запевняють, боятися здавати кров не варто. В центрах збору стерильно і процедура ця майже безболісна. Ми не обіцяємо, що це буде дуже приємно, але потерпіти можна. Перший раз потерпів, злякався, переніс цю процедуру, на другий раз все краще, легше і, відповідно, приємніше, як то кажуть. Це не больно фізично абсолютно, і це дуже класне діло, це класно, не зря прожити день. Також від сьогодні донорів крові в Києві будуть безкоштовно тестувати на антитіла до COVID-19. Зробити це буде можна в Київському міському центрі крові. Тетяна Остролуцька, Руслан Онищенко. Новини «Правда» тут.